Pomóż pokonać lęk. Pomóż przebić bariery również językowe. Poznaj podstawowe zwroty języka naszych ukraińskich przyjaciół. Dzień dobry. Доброго дня. Добрий вечір. Доброго вечора. Добраноць. Добраніч. Вітам. Вітаю. Прошу. Будь ласка. Дякую. Дякую. Як маєш на ім'я? Як тебе звати? Potrzebujesz noclegu? Tobi potrzebny nicliech? Chcesz pić? Chcesz pity? Chcesz jeść? Chcesz jisty? Chodź ze mną na śniadanie. Obiad. Chodź ze mną na śniadanok. Obid. Chodź, kupię ci jedzenie. Chodź. Куплю тобі поїсти. Ту є ложенка. Тут є ванна кімната. То є твоє ушко. Це твоє ліжко. Не мертвше. Не переймайся. Там є склеп. Там є магазин. Як купити білет? Як купити квиток. Як ще чуєш? Як почуваєшся? Потребує помоци. Мені потрібна допомога. Потребує лекаря. Мені потрібен лікар. Чого потребуєш? Що тобі потрібно?